В Україні через дефіцит в енергосистемі продовжуються відключення світла майже по всіх регіонах. Енергетики діють за розпорядженням національної компанії «Укренерго». У нашій області ці обов'язки покладено на Чернігівобленерго. Прилучан, як і всіх жителів Чернігівщини, відключають за графіком 3/3. Графіки погодинних відключень сформовано для 6 черг споживачів, до якої належите ви, можна дізнатися в декілька зручних способів. По-перше, зателефонувати за номером 0800 210 310. Слідуйте підказкам голосового меню. Введіть 9-значний номер особового рахунку та підтвердьте правильність набору решіткою. Далі прослухайте інформацію. У графіку погодинних відключень ваша черга номер 2. У графіку аварійних відключень ваша черга номер 4. Також Чернігівобленерго може надати інформацію і онлайн. Для цього необхідно скористатися чат-ботом у Viber або Telegram. Введіть 9-значний номер особового рахунку та в один клік дізнайтеся не лише номер черги, але й години обмежень. Посилання на чат-боти можна знайти на сайті Чернігівобленерго. Якщо ж ви не маєте можливості скористатися жодним з даних способів, телеканал «Прилуки» підготував інформацію про відключення по мікрорайонам міста. Телефоном поспілкувалися з головами комітетів самоорганізації населення. Найпростіше визначитися з чергою у мікрорайоні військових містечок 12 та 17. Це друга черга. У нас друга черга по відключенню в усьому мікрорайоні. У Заудаївському мікрорайоні відключення електроенергії застосовують також за єдиною четвертою чергою. У нас четверта черга. А це вулиці Архиповича, Боброва, Василя Завітневича, Василя Совачева, Героїв Прилук, Гетьмана Сагайдачного, Густинська, Самостянська, Іосифа Білгородського, Кар'єрна, Кільцева, Лісна, Межова, Миколи Лисенка, Миролюбна, Незалежності, Петра Дорошенка, Пирогівська, Піщана, Родини Горлинків, Сорочинська, Фабрична, Шкільна та Юрія Мірюти. Відповідно, аналогічно відключається світло за четвертою чергою у провулках та в'їздах даного мікрорайону. Центральний мікрорайон чи не найбільший у Прилуках. Тут відключення діють одразу за чотирма чергами. Справа в тому, що мікрорайон вже дуже великий і практично він охоплює майже всі черги – і перша, і друга, і четверта. За четвертою чергою у центральному мікрорайоні відключають лише вулицю Незалежності. Від будинку номер 1 до будинку номер 18, а також від 20 до 29. Відключають за четвертою чергою і будинки номер 36, 38, 40, 42 та 36В, що по вулиці Незалежності. А за першою чергою у центральному мікрорайоні відключення діють по вулиці Вокзальній, а це будинки 47, 47Б, 49, 50, 51, 53, 55, 57, 59, 61, 61В. В'ячеслава Чорновола, 68, 70, 70А, 72А, 72, 74А, 74, 76, 78. По Миколи Леонтовича відключають будинку за парним переліком від номера 108А до 130, а також за непарним переліком від 153 до 173. Вулиця Миколи Яковченка має першу чергу. Відключають від будинку номер 1 до будинку номер 26А. До першої черги також належить Привокзальна 8 та 11Б і вулиця Садова. Тут відключають за парним переліком від 114-го будинку до 128-го, за непарним – від 141-го до 151-го. За першою чергою відключають і Переяславську 58К. Декілька вулиць цього мікрорайону відключають за п'ятою чергою, а найнасиченіша адресами центрального мікрорайону – друга черга. Це більше 20 вулиць. Мікрорайон Рокитний відключається за трьома чергами. Голова комітету самоорганізації населення Анна Чумаченко називає межі дії першої, другої та третьої черги. По селу Строймаш йде друга черга, а там де третя школа і туди далі – Зінкевича. Там уже йде перша черга. Рим – третя черга. За Оранжерейний – перша черга. Мікрорайон 273-го кварталу відключають за шостою та першою чергою. Газове і так звані хапки – це від вулиці Паркова до вулиці Січових Стрільців – за другою. Плескунівський мікрорайон відключають за другою, а також п'ятою чергою. На мікрорайоні м'ятнодослідної станції світло відключають здебільшого за другою та четвертою чергою. З детальнішим переліком адрес відключення світла за чергами ви можете ознайомитися в ефірі телеканалу «Прилуки» за окремою рубрикою одразу по закінченню випуску новин, а також на офіційному інтернет-представництві телеканалу. Шукайте нас на Фейсбук та в Телеграмі. Також ми щоденно повідомлятимемо, в які години відключатимуть кожну чергу. До уваги глядачів – графік погодинних відключень на 16 липня. Умовні позначки – сірий – світла немає, зелений – світло є, синій – світло можуть вимкнути за наявності значного дефіциту в енергосистемі. Нагадаємо, світло в Прилуках, як і у всій області, відключає Чернігівобленерго за вказівкою «Укренерго».